До 2020 року Німеччина повторно вивчить 800 тисяч рішень щодо надання притулку мігрантам. Бундестаг посилив законодавство про статус біженців. Відтепер шукачі притулку зобов'язані брати участь у перевірці їхніх клопотань та активно сприяти чиновникам, надаючи необхідні дані документи. А за відмову їм загрожує штраф та ув'язнення. Під час масового прибуття мігрантів у Німеччину у 15-16 роках статус біженця надавали за спрощеною процедурою. Нині такі справи ретельно переглянуть.